Подивіться, зараз схожу картину можна побачити майже в будь-якому куточку України. За останні декілька років Україна зазнала небачених руйнувань. Зруйновані мости, лікарні, заклади освіти, енергетика. Цілі міста перетворились на руїни. І перед нами постає багато питань. Чи в змозі ми все це відбудувати? Якою буде Україна майбутнього? Вона буде лежати в руїнах чи відродиться, як Фенікс? Сьогодні ми будемо в цьому розбиратися. Шукати відповіді, будувати плани і трішки мріяти. Це проект «Україна-2030. Відбудова». Зараз на тілі України видніються болючі рани. Кількість зруйнованих житлових будинків, шкіл, лікарень та заводів наближаються до 200 тисяч. Більшість з них залишаються на окупованих територіях і не можуть бути відновлені. Але там, де російські війська вдалося відкинути, є шанс розпочати відбудову. Розкажіть мені, будь ласка, як місто пережило окупацію? Такі не дуже приємні спогади. Для Тростянця це було місяць жахіття. Для людей, які тут жили, найбільше для тих родин, хто загинув, хтось був на вулиці застрелений, когось закатували десь в ЖД-вокзалі чи на інших об'єктах. Зруйновано, і пошкоджено більше сотні об'єктів цивільних. Лікарні, школи, дитсадки, бібліотеки, підприємства, установи, організації, комунальний сектор. Тобто, легше говорити, що не було. Зруйновано весь транспорт, комунальний транспорт, всі автобуси вкрадені або пошкоджені, розстріляні. Деякі вони вивозили на свої блокпости, солдат возили. Коли вони там щось ламалося, вони просто розстріляли в нього як в тірі і брали інший. У мене є журнал записки російського солдата, можу вам показати. Цікаво? Угу. Ми знайшли щоденничок та якийсь Шен. Підписано. Він пише 3.03.22. Прошло 11 дней со дня уезда с, наверное, Воронежа, чи откуда-то, Жа. Мы закрепились в городе, выглядит тут все ужасно. Мы, как фашисты, разграбили все магазины, повыбивали стекла, люди нас боятся. 04.03. Время 20.00. Мы заселились в магазин. Жене взял 2 сумки хохлядские и блендер. Хочу больше ей привезти, но нету уже ничего, все украли. Які були перші враження, коли ви повернулися і побачили вперше місто? Знаєте, я думаю, що ви в своєму житті були на сміттєзвалищі хоч коли-небудь. Враження було гнетюче і, знаєте, ми працювали дуже довго над тим, щоб Тростянець був максимально містом таким чистим, охайним, симпатичним, культурним, з якимись фестивалями. І уявити, що місто повністю все загажене, розбиті всі вікна. Мало того, що там розтяжок, плюс вони там в кабінетах всі меблі перевернули, всю документацію, це все таке воняє везде, у всіх будівлях. Цю будівлю, цю адміністрацію ми мили 3 місяці. Ми не могли вимити, тому що навіть в тумбочках було нагажено. Вони в туалет не бігали, а в тумбочку. Та ладно? Да. Це історія лише одного з десятків міст України, які намагаються відновитися після окупації. Всі розуміють ризики, адже в будь-яку хвилину може прилетіти нова ракета чи бомба. І те, що з таким трудом було відновлено, може бути зруйновано знову. Чи треба відбудовувати під час війни? Відбудовувати потрібно 101%. Однозначно так. І на це є велика кількість причин. Перше, аби ми тут нічого не відбудовували, це найбільша мрія ворога. Щоб в нас просто було все розвалене і все колись пізніше, давайте з кращими умовами. Слухайте, якщо хтось знає дату, оцю, коли все стане краще, пізніше і назве цю дату, все, тоді в нас просто все зупиняється, стається перемога і от як почнемо відбудовувати. Цієї дати ніхто не називає, тому відповідь – ні. Бо не відбудовувати – це збільшувати суму цю таку, знаєш, яка вже там 500 мільярдів, 600, 700, яку нам потрібно для відновлення, яку все більше і більше буде неможливо залучити на це відновлення. Насправді те, що можна відбудовувати, наприклад, прилетіло кудись в Харкові. Кіськап прилетів навколо 5 будинків. Скрізь повилітали вікна, десь більш серйозні ушкодження.
Звичайно, це потрібно зараз робити. Там Салтівка, ще якісь райони. Так може щось прилетіти. Але люди там живуть, там більше мільйона людей проживає на сьогодні. 1,3 мільйона, там були цифри пару місяців назад. Зачинити місто і сказати, все, у нас тут війна поряд продовжується, не можна. Коли ми відбудовуємо, це свідчить перед нашими, по-перше, міжнародними партнерами, перед кредитними установами, перед приватними інвесторами, що ми спроможні, що ми ефективні. І це нас зазвичай про українців. Це навпаки якраз наша відповідь, наш приклад, і це наша така особливість, що війна продовжується, але у нас там термінали зруйнували в портах, люди їх відновлюють, інвестують знову, термінали працюють, експортують, сплачують мільярдні податки, і все це там якось нам ще дозволяє, в тому числі підтримувати цю можливість себе захищати, платити зарплату армії і так далі. Мені 34. І я, як молода жінка, дуже переживаю за майбутні країни, коли я чую ці страшні цифри про мільйони жінок, дітей, про мільйони молоді зараз, яка студентського віку, яка виїжджає. І я не дуже розумію концепцію, коли ми будемо відбудовувати цю країну, тому що, давай відверто, ми відбудовуємо її вже для наших дітей. Точніше, не на дітей, а на онуків. І якщо ми хочемо повертати жінок, дітей і молодь, ми повинні показувати ці зміни вже і зараз, що ми готуємо країну для їхнього повернення вже і зараз, і вони в більш безпечні регіони могли би повертатися навіть вже і зараз. Бо все пов'язано, не буде людей, там не будуть працювати ці підприємства, які все ще генерують. Ми не можемо цю війну самостійно отримувати, але без цього точно нічого не буде. Те саме соціальна інфраструктура. Якщо там в якомусь невеликому місті зруйнована там одна єдина школа, окей, люди почекають, будуть далі шукати, куди їм виїхати, щоб їх діти врешті-решт навчалися. Тобто, не дивлячись на те, що знову ця школа може бути зруйнована, ми маємо це робити. Таких прикладів достатньо вже, насправді. Коли щось там вже було відбудовано. Ми говоримо зараз з вами там про Харківську область, де північну частину, де йдуть активні бойові дії. Деякі тимчасові мости, я не знаю, вже по 5 разів, мабуть, їх там перебудували, бо росіяни намагаються знищити. Може, оцей міст коштує там декілька мільйонів гривень, може це були б краще дрони? Ні, це треба свідомий баланс мати. Він має бути. Він дозволяє людям швидко, мобільно їздити, включає локальні бізнеси, відкриває загальні потреби. Це інфраструктура, є обов'язкове рішення. Ми ж не можемо сказати, давайте ми не будемо ремонтувати якусь підстанцію, а купимо дрон. Не можемо. Окрім економіки, окрім життя людей, це ще там невід'ємна частина військової логістики. Ми бачили там приклад у 22-му році там біля Барвенкова, коли там були військові медики в декількох цих містах на цьому напрямку, коли там просто не було дороги. Евакуація з одного госпіталя, там важко поранених людей, там до іншого, це 2 години була. Хоч мінімально цю дорогу зробили, там хоч трохи, це стало 40 хвилин. Поранені приїжджають зовсім в іншому стані до хірургів. Тому є певна пріоритетність, на що витрачаються гроші. А проблема в тому, що ураження кожного дня збільшується. То у тебе є там 100 мільйонів гривень, і ти власник, умовно, там голова певної громади. І ти кажеш, все, ми там місяць розробляли стратегію відбудови, і ляп, а в тебе щось зруйнувалось. І вся твоя стратегія рушиться просто в секунду, бо тобі треба закривати якусь там підстанцію електричну або щось інше. А це поза бюджетом. А ти наобіцяв вже майже всім мешканцям, що ти полагодиш їх дахи. І що ти робиш? Який твій вибір? Ти йдеш по шляху чоловічності, людяності, або ти йдеш по шляху емердженсі рішення. Зрозуміло, що є термінові, невідкладні рішення, від яких вже зараз залежатиме життя і добробут людей. Але чи варто будувати якісь більш глобальні плани з відновлення, поки не видно кінця війни? Дуже логічне запитання. Чи варто це робити зараз? Але частину ми точно можемо зробити. Зазвичай проєкт відбудови міста триває роками, тому краще почати зараз, щоб бути максимально готовими. Наприклад, ми розробили саме таку концепцію для Маріуполя, а візія відбудови Маріуполя базується на багатьох невизначеностях. Ми не знаємо, який вигляд матиме місто, коли його звільнять.
Ми не знаємо, яким росіяни його залишать, коли їх звідти виженуть. Тому ми в основному працюємо з принципами, які є незмінними і які можна використовувати в будь-якому випадку, якою б не була фінальна ситуація. І це, безумовно, не марна трата часу чи грошей. Насправді, знаючи інші повоєнні ситуації, про які завжди розповідають наші дослідники, роблячи це, ви переконуєте, що ви не витрачаєте гроші неправильно. Таким чином, вплив грошей або вплив людського потенціалу буде набагато раціональніше розвиватись, ніж коли ви просто чекатимете. Схоже, з такою стратегією згодні не тільки експерти, а й інвестори. Після окупації навіть шоколадна фабрика дуже сильно постраждала, там на десятки мільйонів доларів. Ну, от в минулому році фабрика вклала в свою відбудову 12 мільйонів доларів. Тут, в Тростянці, да, уявити, що це на території 35 кілометрів від кордону, давайте реально, інвестор влажує 12 мільйонів доларів уже і відновлює виробництво. Тобто жоден із малого бізнесу або середнього бізнесу, або крупного бізнесу не ушов з Тростянця. Це про щось говорить. Багато хто релокується, переїжджає, не хочу, все, не вірю, отуди, максимум до границі і так далі. Ні один не ушов. Навпаки, ось за останніх місяць 2 супермаркети відкрилися, зараз 3 ще будуть відкриватися. Тобто люди інвестують, гроші вкладають, а це за робочі місця. От візьмемо ідеальний варіант. Да? От ідеальний. Завтра війна закінчилась. З чого варто починати? Що треба робити? Який план? У нас там алгоритм був там в останні 2-3 роки все рівно там більш-менш стандартний. Після звільнення території, перш за все, це там критична інфраструктура і транспортна інфраструктура. Критична – це водопостачання, електропостачання, теплопостачання. Ну, без чого воно там зв'язок, не буде просто працювати, ніхто не буде жити, не можна там знаходитись нікому і так далі. Друге – це транспортна інфраструктура, тому що якщо там немає якогось мосту, по напрямку не можна доїхати, не можна довести будівельні матеріали, не може запрацювати бізнес, рітейл якийсь. Далі житло і соціальна інфраструктура, якийсь там мінімальний набір, хоча б щоб якісь базові послуги там в лікарні надавались, хоч якийсь там дитячий садок щось працював, да, і якась школа, щоб там люди могли залишити дітей. От ви повернулись в зруйноване місто, да, загажене. З чого починається відбудова? Розмінування. В першу чергу безпека людей. От ці будівлі, знову ж таки, і в цій на шоколадній фабрики. Ми знімали розтяжки, купа розтяжок, починаючи від там лестниць, коридорів, кабінетів. І причому ти не знаєш, де тебе що чекає. Так от на фабрику заходять військові, щось знімають. Кажуть, наче провірили, але провірити територію в 30 гектарів землі нереально. Розумієте? Де там міни, де що і так далі. От задача була перше, це прибрати цю небезпеку для людей. У нас 5 людей загинуло на мінах по ґрунтовим дорогам, десь хтось на обочину виїхав, підірвався. Розмінування – це фундамент відбудови. Без цього фермери не зможуть вийти обробляти поля, а будівельники не зможуть відновлювати будівлі. Але за міжнародними даними, 1/5 частина України забруднена вибухонебезпечними предметами. Тож розмінувальникам роботи стане на десятки років вперед. Чим займається Асоціація саперів? Асоціація саперів – це оператор протимінної діяльності, це в першу чергу гуманітарне розмінування, але це також навчання населення щодо ризиків від вибухонебезпечних предметів. І третє, не менш важлива складова – це надання допомоги постраждалим від мін та вибухонебезпечних предметів. А хто займається розмінуванням в нашій країні? По-перше, треба сказати, що розмінування воно є різне. Є бойове розмінування, тут все зрозуміло, так, це військові. Так. Оперативне розмінування – це, як правило, прерогатива Державної служби надзвичайних ситуацій. Коли нам хтось знаходив там снаряди або залишки Другої світової війни, там телефонували, приїжджали ДСНС, ліквідовували загрозу. І третє, найбільш, скажімо, таке складне і кропітке – це гуманітарне розмінування. І гуманітарним розмінуванням займаються оператори протимінної діяльності. Наша віце-прем'єр-міністерка сказала, що у нас заміновано 30% держави. То ми будемо розміновувати це роками. Для нас оцих 156 тисяч квадратних кілометрів – це є потенційно небезпечна територія. Але це не значить, що там все засіяно мінами, боєприпасами. Коли ми закінчимо вже в Україні весь оцей комплекс на технічне обстеження території, ми будемо знати, що де заміновано, де не заміновано. А ще мені дуже цікаво, як це відбувається. От, наприклад, замінували поле. Пройшло 2 роки, там вже купа
рослин, все. Дуже, до речі, слушне запитання, тому що всі думають, що все, там, розмінування, все, сапер пішов, Да, і пішов шукачам, там, все, там, чому так довго? Тому що, покос трави, потім прибирання трави, а тільки вже після того там, це якщо це ОРВБД, очищення. Якщо це мінне поле, це взагалі стрижка ножницями трави, і тому воно так довго. І ще багато хто забуває про погодні умови. Всі такі вважають, що там кожен день робочий. У нас був місяць, постійно лили дощі. Сапери ми мали такі чоботі, резинові, звичайно. Не все рівно, ніхто їх не випускав туди в поле, бо це вже і небезпечно. По-друге, яка пильність в таких погодних умовах? Що ти там зможеш знайти? Ось, треба ж і це враховувати. Зимою взагалі ручне розмінування і не відбувається. Якщо ґрунт, якщо я не помиляюсь, -1, все, ти не проводиш ручне розмінування, тому що металошукачі вже вони просто не реагують. Чи є в нас в Україні нові технології з розмінування? Я завжди наголошую, що будь-які технології, будь-які інновації – це є доповненням до роботи саперів. Я вам більше того сказав, знаєте, там бачили, там великі роботи, які їдуть, там роботизовані комплекси, там, наприклад, хорватського виробництва. Всі думають, що ось воно прийшла, там перерила і все. Поле. Ні, після того ще йде сапер і перевіряє, тому що, наприклад, якийсь вибухонебезпечний предмет може не здетонуватися, а навпаки в ґрунт закопатися. І скільки це коштує, наприклад, розмінувати гектар землі? Ринок ще не запущений, тому ціна не сформована. У нас воно буде відомо тоді, коли на Прозоро підуть тендери, будуть виграватися, успішно будуть реалізовуватися, тоді сформується якась ціна там за квадратний метр. Взагалі, до речі, у нашому понятті немає поняття гектарів, це поняття ферми. Ми рахуємо метрами. Був такий дуже грубий підрахунок, тобто скільки в тебе взагалі уйшло, наприклад, коштів всіх, адміністрації, логістики і так далі, тому подібне, наприклад, розмінувати оце сільськогосподарське поле. І вивели середню цифру, тоді, я пам'ятаю, це було $3-4 за квадратний метр. 1 гектар – це 10 тисяч квадратних метрів. Тобто, це $40 000. Гектар – це все ж таки... А що, середнє сільськогосподарське поле, це може бути десь 27 гектарів, це може бути 100 гектарів. Ми в Талаківці працювали, це східна частина від Маріуполя на той час. Ось, там було 100 гектарів на сільськогосподарського поля. Є щось, що має зробити держава, щоб пришвидшити цей процес? Тут я мушу все ж таки похвалити державу. Ми любимо критикувати, але в самому питанні протимінної діяльності ми багато чого робимо. Що би я порадив, це все ж таки прислухатися трохи більше до операторів. Це один момент. І другий момент – все ж таки ще більше активізувати питання протимінної діяльності. Як можна говорити про відновлення без розмінування? Що ти можеш відновити? Навіть відбудовувати дома не можеш. Я це знаю, тому що до нас звертаються, скажімо так, серйозні організації, які займаються відбудовою будинків, і вони не запускають будівельні компанії, поки сапер не скаже, що там немає якихось вибухонебезпечних уламків, предметів і так далі і тому подібне. Тому що хто знає, там дом обстрілювався, якщо снаряд злетів, попав і не здетонував, або може рашист той саме заклав щось. Відновлення неможливе без протимінної діяльності. Мар'їнка, Авдіївка, Попасна, Роботине, Волноваха, Бахмут, Северодонецьк, Вовчанськ, Часів Яр. Ці і ще багато великих і маленьких населених пунктів були зруйновані росіянами буквально до фундаменту. Дивлячись на них, важко уявити, що колись там було життя, і що життя знову повернеться на місце цих руїн. Чи варто буде відбудовувати те, чого вже нема? Якщо говорити про міста, які зруйновані повністю, одні кажуть, що треба відбудовувати, тому що важливо, це моя земля, я тут виріс, і для мене це важливо. А з іншого боку, якщо нема комунікації, якщо все місто зруйновано, його просто розібрати – це купа грошей. Чи не легше, наприклад, я фантазую, законсервувати це, меморіалізувати? Точно набагато простіше, якщо те, що ви кажете,
І не потрібно все місто там робити з нього меморіал, можна якусь частину там залишити. Абсолютно погоджуюся, але основне це не просто побудувати місто і направити туди людей, а все врешті-решт розуміти, де ці люди будуть там працювати, що вони там будуть робити, де вони будуть навчатися. Рішення відбудовувати чи ні залежить від економічного потенціалу. Коли ви відбудовуєте село чи місто лише для людей похилого віку, які дуже хочуть повернутися до рідних місць, але там немає перспективи для дітей, немає перспективи для робочих місць, то, на мою думку, з різних причин це занадто небезпечно. Потрібно 10 або 20 років розмінування, перш ніж ви зможете щось там зробити. Розмінування в містах, воно найскладніше. Такі міста, от як Бахмут, я просто не уявляю, скільки його можна там розміновувати, враховуючи, що там відбувалося. І відбувається ще зараз. Тоді я б запропонував почати обговорювати з тими літніми людьми, які хочуть повернутися, як це буде відбуватись. Якщо будинок ще стоїть, ви не зможете їх стримати. Ми бачили це навколо Прип'яті. Але якщо в цьому немає сенсу для будь-якої майбутньої перспективи через 10 або 20 років, то я б сказав, що не зараз, не сьогодні. Іноді легше, якщо, наприклад, 3 села дуже сильно постраждали, відбудувати одне з них. Важко вирішити, яке саме і чому саме його. Але тоді воно принаймні буде придатне, і в ньому буде якісне життя, і в ньому буде весь комфорт, якого тільки можна бажати. Замість того, щоб будувати 3 села, які рано чи пізно, крок за кроком, через 10 чи 15 років знову помруть, і тоді буде тільки більше розчарування, і це призведе до ще більшої нестабільності в країні. А як ти вважаєш, от та сама Мар'їнка або Авдіївка, або неважливо, от місто, яке було зруйновано майже вщент, чи варто його відбудовувати? Чи може поруч побудувати з нуля? Дешевше, легше? Ми не відбудуємо нові міста, вони не будуть швидкі, і вони не будуть бюджетніше і дешевше, ніж відновити те, що зруйновано. Дешевше відбудувати хрущовки, або зруйнувати будинок повністю і відновити, але якщо там декілька поверхів знесло, їх дешевше відновити їх, ніж зруйнувати повністю будинок і побудувати такі ж самі 9-поверховку. Ми маємо бути реалістами. Ні у кого наразі нема часу і ресурсу. Ресурс потрібен на всю Україну. Просто прийміть те, що не буде глобальної перебудови українських місць. Там, де їх взагалі стерли землі, типу Мар'їнки, типу Авдіївки, буде якась концепція. Але ніхто не знає, коли, як, під яким загальним гаслом, з якою метою, яка цінність цього проєкту буде. Це зовсім не так, бо саме в цей час багато архітекторів та урбаністів всерйоз розробляють стратегії відбудови навіть тих міст, які досі знаходяться під окупацією. Ми працювали над ідеями по відбудові Маріуполя в 22-23 році, коли звільнення міста здавалося трошечки ближчим по часу. І ми тоді теж задавалися цим питанням, а що робити? Типу, зносити все вщент, будувати з нуля і так далі. І ми для себе зрозуміли, що є 2 речі, які потрібно брати до уваги. Перше, це чому це місце, в принципі, виникло. Тобто є якісь економічні сили людських зв'язків, які призвели до того, що місто виникло саме тут. Це ж не випадково. Для Маріуполя це торгівля через Азовське море, звичайно, завжди була. І потім Маріуполь – це одне з ключових міст в системі українського індустріального сходу. І так само потрібно дивитись по всіх інших містах. Чому воно було там саме таке? Чи там були, не знаю, шахти, як в Солидарі, чи там був дуже важливий залізничний вузол, і саме тому там мають бути люди, знову вони там мають з'явитися. Це перший такий блок, а другий – це для яких людей ми це відбудовуємо. Ми по тому ж Маріуполі робили великий міжнародний воркшоп з архітекторами, економістами, соціологами, антропологами. Коротше, звезли кучу розумного народу і розмірковували, що це може бути. Для Маріуполя західні люди, вони ж не дуже в контексті. І в якийсь момент їх всіх почало нести, знаєш, таке нове місто майбутнього, суперпостіндустріальне і так далі, і так далі. Все з нуля, все найкраще. І ти розумієш, що тоді всі ті маріупольці, які виїхали, це вже місто не для них, це для когось іншого. І це теж не окей. З питанням, що відбудовувати, розібралися. Тепер питання, як це буде відбудовуватися. Отже, ми думаємо, що спочатку це місто буде більше схоже на мережу кварталів і поселень, тому що частина міста просто зруйнована. Це випалені землі.
І поступово вони починають працювати разом і починають налагоджувати зв'язок крок за кроком, і вони, можливо, стануть ближчими один до одного, але ми не знаємо, скільки людей повернеться. Ми не знаємо, як швидко це станеться. Тож, якщо це зупиниться на кількості, скажімо, 250 тисяч людей, то це буде вже не той Маріуполь, який він був раніше. Тому що раніше в ньому проживало до 500 000 людей. Отже, він буде удвічі менший за масштабами і удвічі менший за потужністю економіки. Але все одно це буде гарне місто. В відбудові є декілька підходів. Ми на прикладі Другої світової це бачимо в Європі. Є міста, які відбудували, от як вони були. Варшава, наприклад, або Гданськ. По суті, це репліки певному. По фотографіях, по от фотографіях. як було. Є міста, наприклад, як Роттердам, які Так, сказали, де- нам тут все знищили, ми будуємо місто майбутнього. І вони- побудували таку архітектуру. Побудували таку архітектуру, побудували широчезні проспекти, і зараз це все виправляють. Але Роттердам, зараз, якщо туди поїхати, абсолютно неможливо уявити, що це був брат-близнець Амстердама. Він Так, був так, він ідентичний. зовсім а зараз інше це місто. просто, не те, що дальній родич, а хто це взагалі такий. Що ж потрібно, аби такі відбудовані міста знову наповнилися життям? З проведених досліджень ми знаємо, що є 3 основні складові. Це має бути безпечно, справді безпечно. Не майже безпечно, а дійсно безпечно. У вас має бути робота, у вас має бути дім. Це перші базові умови. Також потрібна ідентичність, потрібна перспектива. І я хочу ростити тут своїх дітей. І чому це можливо? Думаю, для деяких міст це через природу. Для деяких міст це майстерність, це культура, це їжа, запах чи земля. Всі ці речі є складовими, до яких хочеться повернутися, або, можливо, навіть поїхати туди, якщо ти не жив там раніше. І хтось побачить, ого, це місто, тут щось відбувається, щось робиться вперше. Знаєте, деякі люди люблять перебудову, реструктуризацію, а потім з'явиться баланс. Буде травма, буде пам'ять і негативізм, буде біль, але будуть і можливості, буде новизна і перспектива. І ми можемо зробити це як архітектори, як планувальники. Також політики можуть допомогти, донори можуть допомогти. І всі разом ми складемо маленький шматочок цього пазлу. А далі ми повинні слухати. Ми повинні дуже добре прислухатися до того, що говорять люди, як вони повертаються, що вони відчувають, що їм потрібно і які їхні очікування. І ми, як дизайнери, як планувальники, повинні мати свої ідеї на поготові. Тут діалог набагато важливіше, ніж іноді навіть результат. Тому що форма може бути будь-яка. Візьміть хороших архітекторів або реставраторів. Архітектори класно побудують нове, реставратори класно реставрують те, що було по кресленнях. Але питання, що ми як суспільство хочемо. І це дуже неприємний діалог, пошук консенсусу, який ніхто не любить, особливо політики, тому що це завжди срачі. Втім, це також може бути чудовим процесом, який допомагає жити з болем. Він ніколи не зникне. Я вірю, що такі місця, як Маріуполь чи Бахмут, де я також був, чи Сєвєродонецьк, я не вірю, що ці міста коли-небудь будуть жити без болю. Але з болем можна жити, і поруч з ним можна бачити красу. І я сподіваюся, що люди зможуть це пережити і зможуть це обговорювати. В результаті російського терористичного акту в Україні було знищено гігантський об'єкт, більший, ніж будь-яке місто України. Це Каховське водосховище. Його долю ми б хотіли обговорити окремо. Введіть мене в курс діла. Підрив Каховської ГЕС. Він який вплив мав на довкілля? По суті, він мав характер екологічної катастрофи. Після підриву утворилася паводкова хвиля, наслідком проходження якої було і загибель людей, і руйнування господарських споруд, і ускладнення ситуації з водопостачанням в регіоні, який знаходиться нижче за течією від греблі Каховської. По суті, все сучасне сільське господарство лівобережжя понизя Дніпра розвивалося на основі постачання дніпровської води. Без води потрібно думати, як або міняти сільське господарство, тому що до Каховської ГЕС Тобто нема поливу, нічого не буде рости. Так, трагедія – це його підрив, спуск, але тривалий час
про Каховське водосховище українські вчені екологи, українські вчені, які займалися водним господарством, українські вчені, які навіть історією займалися, вони говорили як про, скажімо так, велику невирішену проблему. По суті, це було найбільш проблемне водосховище в усьому каскаді Дніпровського водосховища. А чому? Справа в тім, що Каховське водосховище само по собі, коли воно будувалося, на відміну від інших водосховищ Дніпровського каскаду, його основна задача – це було забезпечення водопостачання. Не виробництво гідроенергії, так, не виробництво електроенергії. В зв'язку з цим, так, воно було побудовано на території, яка дуже потребувала води, але яка не була дуже добре пристосована для будівництва, в принципі, таких споруд. Тобто воно переважно досить мілководне, так? Воно велике за своєю площею, воно затопило дуже великі території. Поселення, так? там, да, і Поселення, села, земля, яка могла бути використована в сільському господарстві, земля, яка могла бути використована там в лісовому господарстві. Але проблема в тому, що, наприклад, та ж якість води в Каховському водосховищі була найгірша серед водосховищ Дніпровського каскаду. З низки причин, знову-таки, мілке, так, сильно прогрівається. Висока температура води сприяла тому, що там відбувалося цвітіння. там. Абсолютно точно, так, тобто цвітіння води масове. Друга проблема – це те, що воно знаходилося в понизі Дніпра. І, по суті, всі ті стічні води, забруднюючі речовини, які зносилися з усього Дніпровського басейну, це був останній такий відстійник, де вони накопичились. І, власне, вище Каховського нашого водосховища знаходяться такі великі промислові центри, як те саме Запоріжжя, той самий Дніпро, Кам'янський і тому подібне. І, тобто це все накопичувалось там. Що робити? Думок є багато, так? Тобто ми, скажімо так, висловлюємо тільки один із поглядів. Але якщо ми говоримо про майбутнє, ми повинні думати, що буде завтра, і що буде на цьому місці. Чи ми повторимо, умовно кажучи, станемо на ті самі граблі. Будівництво такої електростанції – це 4-5 мільярдів доларів. І це тільки сама ГЕС. Плюс купа підготовчих робіт. Ми можемо говорити про те, що відбудова цього комплексу може в нас зайняти там кілька 10 років. років, да. 10 років, так, це такими реалістичними абсолютно прогнозами і багато мільярдів доларів. Той же херсонський кавун може вирощуватися з використанням води, так, але яка буде подаватися в якийсь інший спосіб. Ті ж системи крапельного зрошення дозволяють зменшити використання води в 40-50 разів. 50 разів? 50 разів, так. Тобто і питання 4 мільярдів доларів, які потрібно на відбудову Каховської ГЕС, то можливо, легше, да, варто використати, і це буде 4 мільярди. Абсолютно точно, провести ефективні сучасні системи, коли наші фермери будуть в світовому масштабі вже конкурентоздатними, так, тобто здатними використовувати найновіші технології. На превеликий жаль, наш на сьогоднішній уряд, він чомусь зациклився на системі відновлення. Відбудуємо то, що було. А що робити з Каховською ГЕС? Насправді вже якісь там проєктні, передпроєктні роботи вони там відбуваються, їх Укргідроенерго робить, ще хтось робить. Як тільки безпековий фактор знімається, то звичайно, що можна і потрібно будувати там і шлюзи, і плотину. Тобто так, воно може бути там трохи інше, але все рівно нам потрібно, щоб Дніпро був судоходний, він повністю, ця ріка була. І це точно потрібно буде робити. Енергетикам потрібна енергія. Не можна відбудовувати те, що було. Так, якщо ми говоримо про якусь історію, історичний об'єкт можливо. Але якщо ми говоримо про розвиток, ми повинні брати все найкраще, вишукувати і брати все найкраще в світі, що на сьогоднішній день існує, і наші обмежені ресурси, які в Україні будуть після війни, використати в найбільш оптимальний спосіб. Наприклад, в тій же Європі дуже поширені види електростанцій, які називаються русловими. Це коли по природному руслу річки, так, там береги десь можуть трошечки підніматися, з тим, щоб утворити ємність, де буде зберігатися вода. І на виході з такого водосховища будується гідроелектростанція. Є варіанти такі, щоб там нічого не відбудовувати, а залишити вільне русло Дніпра. За великим рахунком, з екологічної точки зору, це буде позитивним рішенням, але потрібно буде вирішити питання водозабезпечення прилеглих територій. Яким чином ми будемо забезпечувати? Знову-таки, є різні варіанти. Наприклад, можна поруч з Дніпром побудувати якусь систему штучних водойм, якихось ставків-накопичувачів, куди буде вода, наприклад, з Дніпра скидуватися, так, в паводковий період, в період якоїсь великої водності, а потім забиратися для цілей, відповідно, там, поливу і тому подібних. Можливе там розташування заборних станцій безпосередньо в руслі Дніпра. Тобто нам, в принципі, треба спосіб мислення міняти. Як це все буде в майбутньому розвиватися? Водночас ми не знаємо точно, яка ситуація
з мінуванням. Ми припускаємо, що вся ця територія навколо Каховської дамби і по обидва боки водосховища дуже щільно замінована. Тому пройдуть роки, перш ніж ця територія знову очиститься від мін. За ці роки ситуація з водою та електроенергією навіть покращиться завдяки альтернативним джерелам. Тобто виходить, що, можливо, через 5 чи 10 років з'явиться можливість відновити Каховську дамбу. Але чи потрібна вона буде тоді? Я не знаю. Ми ставимо це під сумнів. Ми нічого не перевіряли фізично, не бачили, не випробовували. Але, виходячи з наших теорій і наших знань про те, що там відбувається, я б сказав, що, мабуть, не треба. Коли ми говоримо про відбудову, то, звичайно, маємо на увазі, що відновлювати треба не так само, як воно було. Все, що ми відбудовуємо, має ставати краще, сучасніше, зручніше. То якими будуть українські міста майбутнього? Це 2022 рік, зразу після окупації, погодилися різні експерти від Австралії до Канади. 12 експертів працювали кожен по своєму напрямку. Ми потім видали такий документ на англійській і українській мові, що собою буде представляти в майбутньому Тростянець. І цей документ – це перший майстер-план, який починає реалізовуватись. Ну, опять же, наприклад, от у нас сьогодні громадський транспорт ходить по центру, по цій же вулиці, ось ходить вулиця Міра. Тут всього одна зупинка. Тобто вони кажуть, перенесіть його на іншу вулицю і зробіть додаткові тут зупинки, і все. І ви, а тут буде прогулочна частина міста, у вас повинна бути туристична частина, кафешки зробіть, там побільше їх, хендмейд різний і так далі, щоб це були цікаво туристам в майбутньому. Тобто, а це майбутній погляд на десятиліття наперед, що треба робити, ну, по суті, на 26 років наперед. А чому важливо розробити стратегію? Чому не можна прийти і просто почати вже робити? Дуже просто. Якщо ми подивимося набережну зону, курортну на півдні Франції або в Греції там, і так далі, воно все виглядає якось комплексно. Та? І воно має якийсь сенс, і воно розвивається, і люди приїжджають, але при цьому ця територія здатна це переварити, і їм там цікаво, і красиво, і естетично, і воно має певну логіку. Або, наприклад, ми можемо подивитися на Затоку, де отак, це як хаотично, да. У січні 2023 року я написав своєму видавцеві: «Друже, я боюся того плану Маршалла, який готують для України. Зараз дядьки у своїх капіталістичних кабінетах сидять за зачиненими дверима і вирішують, що робити. Це будуть величезні проєкти, вони зароблять трохи грошей, але вся ця відбудова після Другої світової війни не закінчилася добре для багатьох міст у Франції та Німеччині, бо вони зробили її за американським зразком. Тож я сказав: друже, ми повинні видати книгу з усім тим, що ми знаємо про те, що робить Копенгаген, що робить Париж, що робить Амстердам, на всі ці різні теми. Ми маємо будувати міста для людей. Це така банальна фраза з одного боку, але з іншого, якщо ми тоді орієнтуємося на людей, тоді зовсім по-іншому ця архітектура має функціонувати. Тоді у нас немає великих трас, як досі є там в Азербайджані, наприклад, в Баку, де ти не можеш перетнути вулицю, у тебе є пішохідний перехід, і там тільки сходинки, там немає ліфту. Ці міста мають бути більш інклюзивними, більш дружніми, і в тому числі там має бути мистецтво. Міста для людей? Не міста для автомобілів, а для дітей, для людей похилого віку, для всіх. Демократичний дизайн, як ми називаємо це в Данії. Ви проєктуєте для всіх, а не тільки для тієї маленької групи посередині, яка їздить на машинах. Ви проєктуєте для 8-річних дітей, для 90-річних і так далі. Вам не потрібен додатковий стрес від автомобілістів і цього шаленого американського автомобілецентричного міста. Це ж все рівень стресу. Зараз в Києві величезна проблема з автівками, з парковками. Це питання урбаністики. Саме так. Правильно я чув, що шлях, коли збільшується розмір доріг, він не працює. Не працює. Працює громадський транспорт, і навпаки, доріг. звуження доріг працює краще, Так. ніж розширення. Так. Тобто воно навпаки якось працює. Насправді, коли ми розширюємо дорогу, що ми робимо? Ми даємо людям сигнал: дивіться, тут можна проїхати. Відповідно, ще більше людей купують машину. Або ще більше людей, замість того, щоб пройтися пішки недалеко, або там проїхатися 2 станції метро, такі: ні, я поїду на тачці. Коли ми навпаки звужуємо дороги, або ми виділяємо якусь одну смугу виключно під громадський транспорт, або ми даємо велодоріжки і ними безпечно користуватися,
або ми створюємо комфортні пішохідні маршрути, ми сигналізуємо містянам, що дивіться, тут можна приїхати не на автівці. І люди під це трансформуються, люди трансформують під це свій лайфстайл. І це вже мільйон разів доведено і на практиці, і на дослідженнях в купі європейських міст, але, мабуть, поки ми не перевіримо це все головою об стіну, ми не почнемо це використовувати. Про закони урбаністики, які роблять містян щасливими, написано сотні книжок. Тобто рецепт, як побудувати успішне, комфортне місто, вже давно відомий. Ось вам, наприклад, тільки пара з інгредієнтів. По-перше, є така гіпотеза в урбаністиці, вона себе на практиці багато разів довела, що людині комфортно в співрозмірній архітектурі. Наприклад, люди, які живуть до 3-го поверху, набагато щасливіші, ніж всі інші. Правда? Так. І набагато менше хворіють. Пояснюю чому. Тому що, коли ви живете на 1-му поверсі, ви дуже часто виходите на вулицю. Тому що для вас це не складає, це психологічно немає ніякого бар'єру, що ти кудись далеко виходиш. Вже люди, які живуть на 2-му поверсі, вдвічі менше виходять на вулицю. Відповідно, на 3-му ще менше. Відповідно, ті, хто живуть дуже-дуже на горі, особливо коли у нас були блекаути, спуститися вниз, це просто... з 25-го поверху спуститися і після того піднятися, це... А те, скільки часу ви проводите на вулиці, напряму впливає на ваш імунітет. І, відповідно, на здоров'я, на якість життя. Є ось ця частина. Якщо узагальнити 3 найбільші проблеми в українських містах, то перша з них трохи кумедна. І в той же час ні. Отже, ви, хлопці, досить антиросійськи налаштовані. Я ж правильно розумію, що ви не є великим шанувальником всього російського? Поважаю. І, звичайно, я це розумію. Найсмішніше те, що ви, здається, не хочете ліквідувати дороги, які побудувала для вас радянська влада. Оці величезні міські магістралі, які просто розрізають райони навпіл, створюють шум та загазованість. Ці величезні автомагістралі, які побудувала радянська влада, та які вона використовувала, щоб до вас вторгнутись. Тобто ця шалена американська автомобільна культура використовує радянську інфраструктуру, яку побудували росіяни. Я працював у сотні міст по всьому світу, і є міста, які повністю зруйновані автомобілями. Це місто дійсно дуже близьке до того, щоб бути найгіршим. Наприклад, паркування на тротуарах. Це ж приватна експлуатація громадського простору. У Парижі зараз прибирають 60 тисяч місць для паркування автомобілів. Мер Парижа каже, що автомобіль – це минуле століття. А зараз вони будують сучасне місто. Те ж саме в Осло. Це новий наратив. Ви не почуєте жодного українського політика, який би говорив про різке зменшення кількості автомобілів. Боже мій, це ж питання номер 1. І я вважаю, що ця неповага до громадського простору, я постійно повертаюся до машин на тротуарах, тому що, як це так, якого біса? Кожного разу, коли я це бачу, чорти мене хапають. Але ж це громадський простір, це тротуар. Люди повинні ходити тут безпечно. А це дорога, тут мають їздити машини, а це велодоріжка, велосипеди мають їздити тут. Мені шкода це говорити, але ви все ще живете у пострадянському світі. Тут так багато речей з радянської спадщини, які продовжують у вас існувати. Взагалі наші міста здебільшого, це радянська побудова. Да. Це вже дійсно минуле і до нього не варто повертатись? Чи там є що зберегти? В чому проблема була модернізму, не тільки радянського? В тому, що була певна ідея і намагалися життя людей під цю ідею підігнати. Всі ідеї були якісь там цікаві речі. Наприклад, мікрорайони – це, в принципі, непогана історія, тому що в тому ж Радянському Союзі в цих мікрорайонах були дуже намішані люди, і саме тому в Україні немає такої історії, як гетто. Мені здається, що це наслідок ось тих часів, тому що в тебе на одному майданчику могли жити, не знаю, сім'я, дитина, в якої там, не знаю, батьків проблеми з алкоголем, але на тому ж майданчику живе інша родина, в якої, не знаю, лікарі. Золота медаль в школі. Так, типу того. І відповідно люди трохи перемішувалися. Це був плюс. Мінус – це монофункціональність різних районів. Тобто спальний район, як ідея, вона себе давно вижила, тому що центр міста, який чисто бізнесовий, комерційний, це теж не дуже здорова історія, тому що виходить як, в тебе півміста їде одночасно зранку в центр і потім назад. Так, відповідно, це якби не дуже розумно з точки зору транспорту, і це зменшує рівень безпеки, тому що виходить так, що вдень немає нікого в спальному районі, з точки зору крадіжок і так далі, це золотий час. І навпаки. Ми не можемо просто зробити, як було. По-перше, як було, зачасту це було... Не дуже добре. Не дуже добре. Була якась радянська спадщина, якщо ми говоримо про якісь там
не знаю, хрущовки, або тобто дуже багато житла було побудовано, не дуже багато, а типу 90% всього було побудовано протягом Радянського Союзу. Ми не хочемо до цього повертатися. Це було не дуже хороше житло. Да? Але окрім цього, ми маємо взагалі переосмислити функцію міст, тому що з тих пір, як це будувалося, там післявоєнна це в основному була відбудова, да? Там від 50-х до 80-х, коли все було всі міста були побудовані. А з точки зору реновації, перебудови наших міст, це ж легше буде, да? От у нас купа однакових хрущовок. Ми зробили, як їх можна переробити, вирішили, що з ними зробити, і робимо. Це дуже складна тема. Можна брати ці типові серії проєктів, один раз думати, як правильно їх переробити. Це вже дуже багато робили в Східній Німеччині, в Балтійських країнах. Як з хрущовки зробити щось нормальне. Додати балкони, збільшити вікна, змінити планування і тому подібне. Вони є всюди, але в чому ключова різниця? В тому, що це соціальне житло. І в нас прийшов такий giveaway. Тобто розвалився Радянський Союз, і люди просто, хто де жив, де був прописаний, все, це тепер твоя власність. І раптово люди стали власниками. В Західній Європі було інакше. Це в них як було соціальним житлом, так і залишилося. І в якийсь момент країни або дозволили людям викупити ці квартири, або будинки, тобто люди мали їх викупити, і тоді вони в них їхній власності, або вони досі соціальні, і люди їх досі орендують. І ми насправді не розуміємо, наскільки багато в країнах Західної Європи цього соціального житла. В Франції близько 40% всього житла соціальне, тобто воно у власності міст. І зараз що ми бачимо? Ми бачимо, що купа людей без житла. Як перший інструмент зробили ось це «Є-оселя», здається, чи як він називається, що можна взяти кошти і купити собі квартиру в будь-якому іншому місці. Але це те, що просто виморожує наших західних партнерів. І це те, куди я думаю, що в якийсь момент, коли буде масова відбудова житла, вони будуть нас потихеньку направляти, що окей, ми будемо давати кошти на відбудову, це житло буде відбудовуватися, але люди швидше за все не будуть отримувати його у власність. Цікаво, я навіть не думав, що воно так зовсім по-іншому працює. А є якісь дослідження, от як саме мистецтво, культура впливають на розвиток? Ну, наприклад, там райони, де багато муралів, з'являються більше хіпстерів. Тут точно є пряма кореляція. Конкретний приклад в Амстердамі є величезний такий комплекс, район, який сьогодні називається НДСМ. І це старі доки, які знаходяться через канал від центру міста. І всі вважали, що ніхто не буде там жити, ніхто не буде туди їздити, бо треба брати якусь лодку, і все це незручно, і воно так дивно виглядає, все таке старе. І вони, куратори, заключили такий контракт, тобто фактично це було публічно-приватне партнерство, де вони дозволили їм робити що завгодно на всіх старих доках. Це фактично на 10 років перетворилося в мистецький простір, де художники створювали різні арт-об'єкти, в тому числі багато дуже стріт-арту. І потім цей контракт закінчився, туди зайшло будівництво. Сьогодні це один із найпопулярніших районів міста, в тому числі для житла, для бізнесу. Цей процес називається джентрифікація. Джентрифікація. Цікаво. І він потребує часу, тобто це не стається за один день, але безумовно цей вплив ми можемо побачити, якщо ми даємо цьому увагу, час, якісь можливості іноді. Да? Це не тільки мурали, це можуть бути мозаїки, це можуть бути фрески, це можуть бути там багато різних форм. Монументальне мистецтво в місті – це точно крута штука. Воно створює культурну цінність в цьому місті, воно банально підвищує ціни на житло. Якщо в якомусь районі зробити дійсно крутий арт-проєкт на всю стіну будинку, трошечки виросте ваш квадратний метр ціні. Для мене, наприклад, дуже крутою є традиція українського монументального мистецтва шістидесятників. Я б дуже хотіла, щоб в якомусь вигляді воно починало відроджуватися. На КПІ є ряд ось цих будинків на проспекті Перемоги, які виглядають як звичайні панельки, але на кожній з них є мозаїка. І вони дуже красиві. Вони, не все, що радянське, це було погано, тому що так само це створювали українські митці. Так само десь вони були вимушені робити те, що від них вимагала там певна культурна партійна політика, а десь вони засовували якісь свої символи. Ті, хто працювали не в форматі робочий колхозниця, а робили якісь більш художні роботи, більш абстрактні, можливо, робили неймовірно цінні речі. Архітектура, вона працює на розвиток тої самої культури? Вона не просто працює на розвиток, вона є частиною цього процесу, невід'ємною частиною. Європейське суспільство дуже довго напрацьовувало це, і там в багатьох містах ніколи не було навіть великої там війни Другої світової. Тобто ці міста законсервовані, і вони такими існують там з 13-15 століття. Століттями. І тоді це дуже зручно, бо ти виходиш
свою красиву кав'ярню, і у тебе все вже красиво, тобі не треба робити надзусилля. Нам потрібно робити надзусилля. І чи впливає така сіра архітектура? Так, вона впливає, але насправді не обов'язково негативно. По-перше, сірий – це красивий колір, якщо правильно їм користуватись. Нейтральний, да. А в чому проблема модерністських будівель? Чому їх так всі не люблять? Не того, що вони сірі, а того, що вони набагато гірше зберігаються, ніж, наприклад, будинки 19 сторіччя в своїй естетиці. Тому що пошарпаний будинок дореволюційний в Києві виглядає, ну, в нього є якийсь шарм. А пошарпана модерністська будівля, де це просто бетон, вона одразу виглядає Жахливо, пора зносити, все, досить. І ось ця доглянутість міського простору – це те, що дуже сильно впливає. Ну, є ж ця теорія розбитих вікон, яка говорить, що 10% людей ніколи бумажку не викинуть, 10% людей завжди викидають, а 80% поводяться відносно до простору. Відповідно, якщо десь чисто, прибрано і все відремонтоване, 80% людей будуть себе поводити дуже пристойно. Якщо ж ми в побитому просторі, де всюди, якби, не знаю, поваляються окурки і всі плюють, відповідно, 80% людей буде наслідувати цій поведінці. Тобто можна урбаністикою, от тим, як влаштовані наші міста, можна впливати на наше суспільство? Звичайно. Та навіть якщо у вас колись був досвід переїзду з Хрущовки, де був радянський ремонт, в нову квартиру, в якій ви зробили так, як вам подобається, наскільки сильно змінилося ваше почуття вдома? 100%, да. Це ж дуже просто. І так само в контексті міста. Безбар'єрність. Так. Наскільки це важливе питання? Ключове в контексті України зараз. Розумію, чому воно ключове. Ми потягнемо, взагалі держава зможе зробити безбар'єрний доступ? Безбар'єрність – це не щось, де можна видати закон і одразу це виправляється. Вона зав'язана на кваліфікацію мільйонів людей по всій країні. Звідкись нас мають з'явитися сотні тисяч архітекторів, які раптом мають дуже добре розумітися в цьому. Звідкись нас мають з'явитися кваліфіковані замовники, яким це важливо. Але що тут ще важливо, як на мене, це суспільний запит. Зараз, коли дуже багато людей отримують нові травми кожного дня, і з цим стикається ледве не кожна українська родина. Я дивилася статистику, ЮНІСЕФ говорить, що 26% українців мають когось в родині або в близькому колі друзів, хто отримав травму. 26%. І це другий рік війни. Тому, звичайно, питання дуже сильно виросло в контексті актуальності. І ось цей тиск суспільства, він допомагає. Після закінчення війни українські міста просто зобов'язані зберегти пам'ять про те, через що вони пройшли. В урбаністиці це називається меморіалізація. Мені набрав якийсь чувак, який сказав, що я приїхав за бусом. Я кажу, що за яким бусом? Він каже, це мій бус, ми виїжджали, ви провалились сюди, впали, і я зараз хочу його забрати. І в смислі забрати? Це ж символ. Наче приватна власність? Наче його викупили у нього, я не знаю, сказав, так, треба щось зробити, щоб бус залишився. Розкажи мені, будь ласка, про це місце і чому ми тут. Важливо для мене і для нашої команди місце. Ми починали його розробляти як проєкт, який у нас називався «Відкритий перелом». Це ще було в квітні 22-го року. Ми, як архітектори, відрефлексували на подію і розробили проект меморіалізації. І концепція наша була в тому, що ми хотіли зберегти в тому стані, який ми зараз бачимо, бо ми вже бачимо, що потрохи все відновлюється. Але коли ми його презентували ще в квітні 22-го року, це сприйнялось досить боляче, бо це все, що болить. Тут такі болячі кадри були, цей міст всі знають. Це міст, цей бус. Ми для себе зробили сканування абсолютно всіх елементів. Тобто ми знаємо кожен каміння, кожна балка, як вона лежить. Якщо навіть будуть щось рухати, то ми можемо відновити повністю кожен клаптик землі і сказати, що воно таке було. Наразі я не переживаю, що коли там будували, щось перекладали, якусь балку, якусь огорожу, ми знаємо, якщо буде задача і буде ідея відновити, то ми його відновимо з точністю до умовно камінчика. Ми наразі зараз хочемо зробити наступне. Ми зробимо цифрову версію цього проєкту. І як мінімум це дасть можливість по всьому світу подивитися. Це буде як VR-тур. І хочемо зробити тут локально, щоб люди, які приходили, вони могли як мінімум телефоном покрутити і подивитися, як додана реальність, як воно може виглядати з тим, що є. Це має бути як урок, як нагадування, як місце пошани. Це місце має бути
огорожене від овердизайну, так скажемо. Тому ми вважали, що треба зробити просто можливість підійти з різних точок на це, подивитись, зробити це комфортним, доступним, щоб люди могли проїхати, пройти пішки, зробити пандуси, зробити благоустрій набережної трошки далі там. Але саме це, воно має бути таким, як воно є. А це село Ягідне на Чернігівщині. Під час окупації воно пізнало на собі всі жахи. Зараз тут хочуть зберегти пам'ять про те, що пережили його мешканці. Коли вони тільки зайшли до нас у Ягодне, вони зразу село окупували, почали стріляти по вікнах безпредельно. Куди по вікнах, куди попало, аби тільки щоб людей залякати, щоб люди не могли нікуди не тікати. Обнаружили, тут у нас є школа, це дитячий садок і школа були. Вони побачили таке приміщення, вони зразу облюбували тут, обнаружили, що тут є підвал, вони зробили, організували для себе тут штаб. Це на першому, на другому поверсі їхні війська знаходилися в садочку. І так як вони вже побачили цей підвал, вони почали усіх людей зганяти в цей підвал. Протягом 3 днів усіх людей, все населення, яке було, від самої меншої дитинки, яка була 1,5 місяця, і сама старіша людина, 93 роки, вони всіх людей цих сюди, ходячих, неходячих, на садових тачках привозили, возили і пускали сюди, прямо в цей підвал. Тут виходили, вони постійно самі по нас обстрілювали мінометами, щоб люди, ніхто не мог нікуди втекти. По верхах сиділи снайпери, контролювали нас. 27 днів, так? Да? Ми просиділи у підвалі 27 днів. Ось отам, ото стоїть у нас шкільня котельня. Там ми її вже назвали так, як морг наш був, оскільки ми тут як почали вже люди помирати. У нас вибору не було, ми мусили людей, щоб серед дітей трупи ті не злажували, де лежали, ми виносили в кочегарку, там злажували ці трупи. А потім, уже коли трупів 3-4 чоловіки собереться, ми до них підходили, просили дозволу, щоб ці трупи можна було на цвинтар садовою тачкою положити, відвезти, захоронити. Коли хліба не було в нас, і коли вони навіть на подвір'я вивозили свій отам з машини, викидали свої огризки, свої світлі сухарі, хліб, діти просто наші хватали, сухарі ці чорний в землі хліб, цвіли, витирали і давилися цим хлібом. Вони стояли, фотографували і нам об'ясняли все. Ми прийшли вас визволити, ви тут голодаючі, ви голодні. Ми ж прийшли, хоч вас накормимо, ваших дітей накормимо, ми вас накормимо і вас визволимо від ваших властей. Це таке пояснення було, чого вони прийшли до нас. Це написали, коли нас дрони летали, постійно сюди обстріли були, так просто написали, щоб менше було обстрілів сюди. Ось по таких сходах опускалися, світла не було. Ось тут у нас вище подиматися не завжди розрішали, не можна було, бо там стояли автоматчики вже. Тут стояли відра, не завжди ж на подвір'я випускали, у туалет, ходили на відра. Ось сходинки, так ось тут одна негодна ступенька. І коли там починаються обстріли, це стоїть одній людині впасти, і вони починають туди всі котитися на низ. А тут людей було одне повз одним. В коридорі люди одне повз одного, оскільки в нас сам підвал 198 квадратів, а людей було до 400, це в нас вийшло на одну людину 40, кому 40 сантиметрів, кому 50 сантиметрів місця, щоб просто сидіти. Лежачих місць, це хіба що така людина, так це до половини вона могла чи сидіти, чи лягати. І ось там в таких кімнатках і знаходиться. Це повністю людьми було все заселене. Отак, коли в нас вийшло їсти приготувати, так на дверях ми понаписали, скільки було дітей, скільки дорослих, щоб знати, скільки ложок сюди можна було дати їсти. І ось оце так, у кожній кімнаті. Тобто тут було 19 чоловік в цій кімнаті? Дітей, 9 дітей. І 9 дітей. Ось у кожній кімнаті ви можете побачити календарі, це вже писали, оскільки ми не знали не то, там середа чи неділя, який день. Ми було, такий час був у нас, що ми не знали, чи день, чи ніч, що там таке робиться. Так почали вести для себе календарі. А це вже у кожній кімнаті кожен свої автографи ставив, бо як. Надії в нас не було, ні в кого не було, щоб ні жодного процента, що звідсіля хтось вийде живими. Оскільки людей багато, і зверху холодно, тут задуха, і зверху дуже великий конденсат збирався, і зверху просто йшов дощ, мокре було. То ловушки такі ставили, щоб дітей туди можна було заховати, щоб вода на голову не текла. Ось у таких умовах. Тут.
Всі були такі кімнати, ідентичні. Нещодавно було обговорення, було запропоновано концепцію меморіалу в Ягідному. Суспільство розкололося щодо того, чи хороша ця концепція. Це люди сиділи в окупації в підвалі школи. І от підвал школи фактично є таким місцем, де інше питання, як треба переосмислити цей простір, що там має бути, чи там має бути той об'єкт, який запропонували, чи там має бути щось інше, це інше питання. Але цей підвал є, і там є якісь відмітки, де люди загинули, там є якісь речі, які зберіглися. Тобто артефакти є, і ці артефакти відтворюють історію. У нас тут було всього до 70 дітей. Саме меншій дитині було 1,5 місяця, там в Волку воно було. І сама доросла, це 93 роки. Це пожила людина, яка вже практично вона не рухалася. Ось тут 8 діток ми вміщали, понизом ще 2. Оце такі умови, щоб можна було хоч куди-то положити дітей, щоб хоч діти могли відпочити. А так сидя, всі спали. От коли вже трохи часу проходило, люди почали хворіти. Сиро, медикаментів ніяких, пищугав, це задуха, духотіще. Їсти, це ми по можливості, коли вийшло у нас їсти, приготувати. Це такий пластиковий стаканчик, це такий неповний стаканчик. Це треба було на двоїх його поділити, поїсти. Там чи капустина, чи картошина, що попаде, то вже так ділились. І то старалися, що якщо попаде, так дитині віддати. А це вони от все з бірочками? Це так, як для музейна. Музей буде, так як вже пронумерований музейний експонат. Це буде музей? Музей, так як музей буде в нас. Така тематика музею. 10 людей здесь загинуло. Так, усі люди, ось тут люди просто-напросто не витримували цього всього, що нерви в людей здавали. І люди, коли людина ось тут приходить, помирала людина, що можна, божеволіли. Всі люди перед смертю божеволіли. Це світу не було, одних можна було чекати що завгодно. Вона може потемки, може скамейкою по дітях, може на когось кинути, може, якщо палиця, чи щось таке в руках вівце. Просто людина невминяємо становилася. Ми вже бачимо, що людина через час, через 2, чи скільки вона там протягне, вона вже помре. Ось там злажували трупи, там трупи лежали. Рядом дітки гуляли, це все коло дітей відбувалося, діти все це бачили ж. А потім у них треба було попитати дозволу, щоб пройти ж неможливо було, щоб через дітей, через голови, це по цепочки, повиносити ці трупи туди, знести, зложити в кочегарку, щоб там у кочегарці вони лежали, щоб тут, як сказати, вже трупних запахів, де чого не було вже все. Чому от важливо це зберегти? Чому важливо це зробити музеєм? На мою думку, це треба до всього світу донести, щоб люди побачили. Це, хто цього не пережив, це не повірить у це не можна це об'яснити людям. Яка нечисть, мразь ця рашистська, як вони знущаються над людьми. Жінки, діти, дорослі люди, похилого віку, все. Вони прийшли отут здіватися над цими людьми. Закінчиться війна, щоб це просто, як покоління, щоб не забувалося. Представляєте, що відбувається в голові у людей, які сидять в полоні, 27 днів не виходять на гору і пишуть на стіні «Ні війні», «Слава Україні», малюють квіточки, серденька. Просто от. Ми вважаємо, що є 2 способи вшанування. Є індивідуальний спосіб, пов'язаний з вашим особистим переживанням. Ось помер ваш друг, ваш партнер або ваш батько, близькі родичі, з якими ви хочете якось поєднатися з цим моментом, поєднатися з цими почуттями. Це особистий, індивідуальний підхід, який повинен мати місце. Це може бути, наприклад, цвинтар. Але це також може бути і інше місце. А ще є колективна пам'ять. І ця колективна пам'ять може знайти вираз на площі чи у парку, або це може бути якийсь момент, якась подія щороку, наприклад, чи щось таке.
Тут може взагалі не бути естетики в тому сенсі, в якому ми її часто розуміємо, тому що задача будь-якого художника, який буде працювати з простором, це працювати з сенсами. І зрештою це може бути просто звук, якийсь звук в парку, або може бути якась маленька деталь там в будівлі, де там хтось був вбитий. Позаду мене це зображення драмтеатру. Я знаю, що він зараз відбудовується. Це, звичайно ж, божевілля. Ми вважаємо, що це ніколи більше не може бути місцем радості через трагедію, яка там сталася. Тут має бути якась тиша, навіть незважаючи на те, що це знаходиться в центрі міста. Воно і в майбутньому, можливо, буде в центрі міста. Але ви також повинні мати повагу до цього місця. І це може бути дуже важливим осередком меморіалізації у Маріуполі. Наша задача не перетворити місто на меморіал, наша задача дати увагу всім, хто має цю травму, хто пережив трагедію. А щоб їх почути, треба мати з ними діалог. І тоді це можуть бути різні об'єкти в різних містах. Вони не будуть мати універсальної форми. Вони і не мають мати таку універсальну. Просто уявлення, знову ж таки, таке застаріле, радянське. Ми знаємо, всі маємо пам'ятники героям Другої світової. І вони, не те, що однакові, але вони створені за одним принципом. Тобто є там парк, сквер, скульптура, і ти можеш прийти, принести квіти, і це там скульптура невідомому солдату або якимось абстрактним жінкам. Щось таке дуже неконкретне. Взагалі, наскільки важливо ця меморіалізація того, що відбулось, наскільки важливо залишити ту саму зруйновану мрію, нагадувати. Тому що я живу тут недалеко, в Гостомелі, і там дуже активно йде відбудова, і зараз багато чого перебудували, і вже нема того відчуття. Тоді, в квітні 22-го року, нам просто місцеві сказали, ні, нам достатньо руйнації, нам достатньо трагедії навколо, ми не хочемо зберігати, ми хочемо це або просто забути, або зробіть мост на цьому місці такий, як був, або просто не чіпайте нас. Зовнішня аудиторія, яка не з цього регіону, ви сказали, класний проєкт, світовий рівень, давайте робити. Хто важливіше? Хто візьме на себе відповідальність за прийняття рішення, який рівень меморіалізації має бути? Локальний, адміністративний, районний або національний. У нас немає загальної стратегії меморіалізації, бо ми ще не маємо загального обсягу розуміння проблеми. У нас руйнація кожного дня. Може, в нас завтра буде прильот, який скажуть, що це був найбільше, а може і не буде ніколи, може завтра закінчиться війна, ніхто не розуміє. А як ти ставишся до воєнного туризму? Наприклад, завтра закінчилась війна, і от ми возимо туристів і показуємо, отут були жахливі часи, отут були жахливі події. Я взагалі перший раз чую такий термін воєнний туризм, але я розумію суть. Я думаю, що це важливо робити. Це має бути певний маршрут пам'яті. Я знаю, що агентство DART, Державне агентство розвитку туризму, вони займаються цим, вони розвивають, вони роблять загальну концепцію, тобто їх мета – зробити комплекс меморіалізації, де люди зможуть мандрувати, їздити з різних точок і це бачити, давати шану, але треба бути дуже обережним, бо це дуже близько з пам'яттю травматичною. А коли ти працюєш з травматичною пам'яттю, в тебе немає правильної відповіді. Ти не можеш зробити рішення, яке всіх влаштує. Ніколи в житті. Або це буде туристи, які будуть заглядати в той дім, де в тебе хтось загинув, або це буде зовсім інше місце, зовсім іншими силами. Це така дуже тонка крига людських емоцій, і тому це дуже складний проєкт. З часом все відновиться, але ж ми хочемо відбудувати якісно і швидко. І тут не обійтись без вивчення досвіду інших країн, які відбудовувались після війни. А є якийсь міжнародний досвід схожий, який можна було б запозичити? Я розумію, що такої ситуації ніколи не було, в якій ми зараз знаходимося, але, можливо, там Балкани. Мені в'януть вуха, коли інколи хтось дозволяє собі говорити, що та ви почитаєте досвід Senior Inspector General, SIGAR, скорочена це назва, того, що відбувалося в Іраку. Або того, що відбувалося в Афганістані. Друзі, оцей досвід максимально нерелевантний. Бо, вибачте, ми живемо зараз в країні абсолютно цивілізованій, на дворі 2024 рік, і я нагадаю, що з 24 лютого в нас на 0 годин зупинялась судова, податкова і банківська система. І тому в нас в країні
є інституції, спроможні забезпечити правовій державі відповідний правопорядок. Очевидно, що не без проблем, але порівнювати нас з Афганістаном або з Іраком – це образливо по відношенню до України. Дійсно, досвід Балкан, він може бути більш до нас наближений. Я знаю, що багато хто в дослідженнях, хто дійсно займається глибоко тематикою дослідження, саме от вони це називають військові конфлікти, так, виходу з військових конфліктів. У нас повномасштабна війна, це часто говорить про досвід Хорватії, наприклад. З інших післявоєнних ситуацій ми вчимося переважно того, чого не треба робити. Ми бачили, що країни, які щойно пережили війну, вирішили будувати дуже швидко і вирішили дуже швидко віддати землю можливим забудовникам, які все зробили неякісно. Вони не додали до цього гарного громадського простору. Вони не мали великих ідей чи концепцій, і це призвело до проблем. Через 5 чи 10 років там з'явився будинок для людей, але це не був дім. Була будівля, але це не було місто. Не було громадського життя. Не було доброго розуміння ландшафту, природи, того, як поводитись з усім тим, що, зрештою, має добрий суспільний контекст. Ми бачимо це в Боснії, в Лівані, де так багато місць, в які було вкладено багато грошей. А інколи стало навіть гірше, ніж було до війни. Я досить оптимістично дивлюся на Україну, тому що я бачу величезну кількість стійких людей. Я бачу величезну кількість міжнародного інтересу. Я бачу все сильніший і сильніший зв'язок між українцями та міжнародною спільнотою. Беріть найкраще звідусіль. Я маю на увазі, що це все безкоштовно. Наприклад, це не захищена авторським правом ідея, як побудувати водоріжку. Ми робимо це в Копенгагені з 1915 року. Є проєкти, є ідеї. Що я вважаю дивовижним у Парижі, так це те, що вони такі: ми Париж, ми глобальне місто, знакове місто. І вони не бояться сказати: о Боже, давайте вкрадемо це у Медельїні в Колумбії. Давайте візьмемо це в Торонто, Копенгагені. Вони не надто горді, вони не мають такої гордості, яка б заважала їм сприймати хороші ідеї. А таке місто, як Київ, це як: «Ау, ми столиця України, ми можемо робити все самі, нам не потрібні якісь смішні ідеї з Копенгагена чи Барселони». Ця зарозумілість у певному сенсі заважає подальшому розвитку. Круті міста – це ті, які все запозичують і впроваджують, і з задоволенням це роблять. Можна придумати тисячі планів, мільйони концепцій, фантазувати, як ми на місці Маріуполя будуємо новий Сінгапур. Але врешті-решт все впирається в гроші. І цікаво дізнатись, кому допоможуть відбудуватись, а хто має розраховувати лише на власні сили. Для початку хочеться зрозуміти взагалі об'єм питання. Скільки, якщо перевести в гроші, які наші втрати? Остання оцінка, яку навів Світовий банк, вони 3 рази робили вже оцінку збитків і прямих збитків зруйнованої інфраструктури. На сьогоднішній день ця цифра вже була 486 мільярдів доларів США. Вона була нещодавно озвучена на зустрічі лідерів Великої Сімки. Величезні гроші. Як вони вираховуються? Це чисто, був міст, скільки буде коштувати його відбудувати? Чи може закладається якась реновація, розширення цього моста, покращення? Як воно? Ми повинні розуміти, що зараз все, що ти говориш про ці мільярди, сотні мільярдів, це мова також йде про green recovery, тобто про відбудову не на мінімальному такому рівні для того, щоб просто могли проїхати машини, а якщо про будь-які об'єкти соціальної, наприклад, інфраструктури, то про відповідне дотримання європейських екологічних стандартів і всього іншого. І це коштує відповідно. Ось. Добре, а якщо ми розмовляємо і кажемо про ці мільярди на відбудову, величезні гроші, де Україна їх може взяти? Джерел є декілька, але це дуже залежить від того, як ми будемо справлятися із взятими на себе зобов'язаннями. Це все про умови. Наприклад, коли ми говоримо про міжнародні фінансові установи, наприклад, про Міжнародний валютний фонд, МВФ, то там все дуже просто. Там є відповідні англійською conditionalities, тобто відповідні умови, в тому числі антикорупційні умови, виконання яких забезпечує
відповідну фінансову підтримку. Ну, щоб ти зрозумів, коли ми говоримо про створення антикорупційних інституцій, таких як НАБУ, НАЗК, там САП, то створення, наприклад, цих інституцій в свій час і було умовою виконання. Україна створює ці інституції, це умова, власне, підтримки з боку МВФ. Друге, що це приватні інвестиції. Однозначно, ми повинні зрозуміти, що для бізнесу дуже важливі судова, правоохоронна, незалежна система в країні, в яку вони хотіли би інвестувати. І не варто думати, що тільки для українського бізнесу дуже важливо, щоб на них натиснула податкова і з правоохоронцями. Да. Для міжнародників це теж дуже важливо. Їм потрібні зрозумілі умови інвестування. І третє, Росія все-таки заплатить. Створюється зараз міжнародний компенсаційний механізм. Це все не так просто, коли ми говоримо про конфіскацію суверенних активів, про конфіскацію приватних активів. Але все одно ми бачимо поступ, ми бачимо, що міжнародний компенсаційний цей механізм створюється і запускається, тому на це є велика надія. Чи знайдуть гроші тих, кому вони насправді потрібні? А які програми от зараз у нас працюють? Якщо говорити про житло, про відновлення житла, це програма «Є відновлення». Там є декілька напрямків. Там один з основних, перший, який ми запустили десь вже майже рік скоро буде там назад. Дрібні ремонти, коли люди отримують, по суті, так звані марковані гроші через Дію. По суті, це державні кошти, які були наповнені в основному заарештованими коштами на рахунках Сбербанку Росії, які були от, 60 мільярдів гривень чи щось таке там було, так? Да. Добре, от до батьків до моїх приходила комісія, дивилась, дійсно все згоріло, дійсно все було отак. Що робити людям, які там на окупованих територіях залишились? Ми зробили пілотний проєкт, встигли зробити у Мелітополі, на тимчасово окупованих територіях. Там більш складний алгоритм перевірки, якщо повністю зруйноване там житло, там супутникові знімки, якісь комісії, все, що можливо, зробили. Тобто є можливість оцінки стану нерухомості на тимчасово окупованих територіях, тобто на достатньому рівні, щоб приймати рішення про виділення компенсації. І люди з Мелітополя, вони отримали компенсацію, декілька людей, декілька сімей за свої там повністю знищені об'єкти, і вони на контрольованій території, вони там обрали собі нерухомість, держава за них сплатила ці кошти. Знову ж таки, чи правильно я розумію, всі ці програми, от є оселя, є відновлення, вони стосуються житлової нерухомості? Так. В мене великий торговий центр, я не підпадаю під неї, да? Тобто, а що робити? На сьогоднішній момент ви абсолютно праві, тобто, якщо відверто казати, що для бізнесу якихось реальних механізмів, їх поки що там великий бізнес, там саме найбільший бізнес в Україні, найбільші банки, найбільші фінансово-промислові групи, вони зараз пішли там шляхом міжнародних судів. Вони позиваються до Росії, хтось успішно, хтось вже там пройшов там декілька інстанцій, вже є підтверджені суми збитків, шкоди, яку нанесла їм Російська Федерація. Тобто це великий бізнес, якого є можливість який може це робити. Україні, щоб відновитися, потрібен небувалий об'єм грошей і зусиль. І, чесно кажучи, самотужки ми навряд чи це потягнемо. Але, на щастя, ми можемо розраховувати на наших друзів. І не лише фінансово. Я думаю, що це було одним з геніальних рішень команди Зеленського. У квітні 2022 року він робить свій зум-тур по всіх парламентах. Ви, хлопці, знаєте, що росіяни стоять на вашому порозі, а він виступає в данському парламенті і каже: «Агов, Данія, на півдні є місто під назвою Миколаїв, суднобудівне місто, і Данія – суднобудівна країна. Чи не могли б ви подбати про них зараз і допомогти відновити після війни?» А це квітень 22-го, і всі політики думають: «О, Боже мій, круто!» Але вони ж також думають: «А де в біса цей Миколаїв?» І тоді Данія сказала «так». З того часу величезні данські інвестиції йдуть в Миколаїв. Данське посольство тепер має офіс у Миколаєві. І данські компанії також переїжджають сюди. Тож для мене це дуже цікаво. Данію і Миколаїв – це взагалі найбільш вдалий такий приклад патронату однієї країни над якимось регіоном або містом. І це не на словах, вони досить комплексно підходять. Вони почали, знову ж таки, з критичної інфраструктури, вони допомагали з питною водою, там якісь невеличкі станції, там, де вода ця фільтрується. Далі вони там почали допомагати якимось лікарням, дрібні речі, потім більш такі системні. Вони взялися за капітальний ремонт великої лікарні, декількох університетів, шкіл.
Тобто потім вони є там підприємства, великі аграрні підприємства на території області. Вони окей, ми надамо там досить пільговий кредит, ну реально пільговий кредит там, з досить такою конкурентною відсотковою ставкою, плюс грант для виробників. Нехай вони там теж ремонтуються, відбудовуються. Тобто Данія – це там ідеальний приклад взагалі, як там одна країна підійшла до конкретного регіону. Наскільки я знаю, Фінляндію просили допомогти Дніпру. Франція робить реально багато роботи в Чернігові. Я не можу згадати всіх, що саме отримали Швеція і Норвегія, але це було дуже круто. Ми знаємо, що, наприклад, там Естонія відповідає за інший регіон, здається, за Суми чи за Житомирщину. І так, от у нас навіть карта десь була, якщо пройтися по центральній Україні, так і по східній, і по північній, то от протекторатство, шефство так. І зовсім нещодавно була підписана Італія, і це Одеса, місто і область. Тобто, вони теж будуть таким шляхом рухатись. Потрібно розуміти, що часто це навіть не пряма фінансова допомога, а часто це, знову ж таки, міста-партнери, коли теж є кейс. В нас мер, ми недавно теж з ним зустрічалися, це мер Конотопа, це Сумська область. І що він робить? Він, наприклад, возить техніку. От комунальну техніку із європейських міст-партнерів. Слухай, це для міста, в якому живе там біля 100 тисяч людей, це дуже потужно. І це дуже допомагає відбудові, це дуже допомагає там створенню фортифікаційних споруд і цього всього іншому. Тобто ця допомога часто матеріальна. Не всі це підтримують. Є деякі країни, які кажуть, наприклад, ми даємо там сотні мільйонів або мільярдів там, через механізми Світового банку, через інші міжнародні фінансові інституції, нас так влаштовує. А можна намалювати якийсь умовний план Маршалла для України після перемоги? Знову ж таки, ніхто там не розуміє, в якому стані, як завершиться ця війна, що скільки чого буде зруйновано і так далі. Але насправді є відповідні там проекти. Головне це буде, звичайно, що б хто не казав, це економічний розвиток. Ми знову повертаємось до робочих місць. У нас є наші традиційні сильні галузі економіки, які там постраждали менше, більше, але це основне. Ми завжди там казали, що в нас такі там великі родовища там титанової руди там або там літії, або ще якихось там металів рідкоземельних і так далі. Є ще декілька потенційних галузей, які ми і до війни не змогли там їх повноцінно там або запустити круті міжнародні компанії, які зайдуть там інвесторів, зроблять або самостійно. Тобто наше майбутнє залежить від нових проєктів, правильно я зрозумів? Від того, як ми відбудуємо свої старі традиційні галузі, які постраждали, і від того, які від нових, які ми там зробимо краще. Наприклад, у нас половина там енергетики розфігачена. Тобто, звичайно, що якщо ми замість цих старих теплових станцій побудуємо сучасну генерацію з вищим коефіцієнтом корисної дії, не 26, не 24, а там 68, 80, 90 і такі проекти, то звичайно, що ми будемо як країна, як окрема галузь, як взагалі галузь, так і вся країна, ми будемо більш конкурентноздатні, цікаві. Тобто тут буде більш дешевша, або, наприклад, електроенергія, все ще нижча заробітня платня, і плюс-мінус люди будуть обирати, окей, ця частина світу цікава. Я був в Денвері в інституті, нам це доповідала там професор, одна кафедра спеціально вивчає розвиток України. Якщо вам цікаво, можете знайти цей Денверський університет, він там один, і в них є ця інформація, і вони робили різні сценарії, прораховували і по війні, і по всьому іншому, і в тому числі, що чекає Україну. Один із самих оптимістичних сценаріїв, який нас чекає, якщо ми витримаємо цю війну, переможемо в ній, почнемо далі разом з Європою розвиватися, він нас очікує сценарій набагато кращий, ніж навіть в Польщі. І вони показували нам динаміку, там ось 2-3 роки, понятно, ці всі післявоєнні речі, а потім далі інвестиції, підприємства і так далі, готові заходити, створити робочі міста, тому що Україна зараз відкрита для всього світу як нова країна, яку вони відкрили. Вони не знали про неї. Українці – це потужна нація. Тому зараз голландці створили міністерство, є цілий міністр по відбудові України, по участі в відбудові України. Він займається виключно майбутнім інвестуванням в Україну. Тобто з їхніми підприємствами. Датчані, фіни виділяють колосальні кошти на підтримку свого бізнесу, на страхування ризиків в Україні, там інші речі, тобто стимулюючи заход в Україну їхнього бізнесу. Понятно, що не зараз. Зараз вони тільки розвідують, куди піти, на яку територію піти. Да? Тобто, я думаю, що краще йти на територію, яка має якісь плани, 100%. Яка сидить, громко плаче на призбі. Ти кажеш, що Україна зараз в центрі, і це правда всього світу. Це може дати такий класний поштовх
з точки зору урбаністики, архітектури, коли ми зрозуміємо якісь певні класні штуки зі всього світу і зробимо прям велетенський крок вперед? Я не думаю, що це буде велетенський крок вперед. Точно така можливість є, і вона вже реалізується, постійно проходять на різному рівні, на локальному, на рівні майстерень, на різні угрупування різних майстерень, йде комунікація з світовими архітекторами. Ми точно отримуємо новий досвід. Але цікава річ в тому, що міжнародна експертиза базується на нашому досвіді. Ми зараз вчимо міжнародних експертів, що таке цивільна безпека, що таке працювати під час війни, як робити захист. Тож ми обмінюємось даними. Коли ми чуємо про черговий об'єкт, зруйнований росіянами, ми дуже часто кажемо нічого, відбудуємо. Це буде довго, це буде дорого, це буде важко. Але це шанс для України побудувати кращу версію себе. Тож давайте скористаємось цим шансом. Це був проект «Україна 2030». Побачимось.